Ще до початку перемовин у Парижі російські журналісти обговорювали, чим вони закінчаться для України. Ведучий російського першого каналу цікавився думкою Дмитра Гордона. Той ставив на те, що Зеленський і Путін не домовляться. Володимир Володимирович Путін хоче закрити вопрос по Криму навсегда, зняти санкції і воткнути Україні Донбас на своїх условиях. Володимир Олександрович Зеленський хочет, чтобы Донбас был украинским на условиях Украины и вопрос Крыма не закрывать никогда. На підсумковій прес-конференції президент України заявляє: федералізації не буде, країна єдина і сама вирішуватиме, як їй розвиватися. І Крим – це Україна. Неможливість компромісів по врегулюванню ситуації на сході України через поступки Україною територіями в межах міжнародно визначених кордонів. Всі ми знаємо, що для кожного українця і Донбас, і Крим – це Україна. Позиція українського президента непокоїть російських журналістів, зокрема ведучого Анатолія Кузячева. Він відомий тим, що під час теледебатів сварився з кандидаткою президента Росії Ксенією Собчак. Називав її клоунесою, яка недочуває. Я пишу все сама, Максим Александрович, а прошу ваши клоунским, две минуты. Перебивая кандидата. Нет, мне не нужен клоунский нос, достаточно одной клоунессы, правда, в студии? Нет, клоун спасибо. Здесь это Максим... вы. У Гордона, ведучий російського першого каналу, цікавився, чи будуть питати у кримчан, хочуть вони назад під контроль України чи ні. Це відео набрало мільйонні перегляди на Ютубі. Я вважаю, що ті, хто хоче, щоб вони жили в Росії і щоб у них був російський мир, повинні сісти і їхати в Росію, але не увозити з собою територію, яка принадлежить Україні. 50-го року? 54-го року. Ви говорите про справедливість, але у вас це історичне, як би, парадокс, я вам скажу, не волнуйтесь. Я вам отвечу. Курили теж когда-то были польскими, и Калининград был немецким, и часть Карелии была финской. Если подходить к вопросу так, ну давайте все вернем. Вже після переговорів на сходинках паризького готелю Володимир Зеленський розповів, що готувався до розмови з Путіним про Крим. Утім, часу не вистачило, бо довго обговорювали розведення військ на Донбасі. Ми говорили про особливий статус і про там зміни в Конституції, і були такі речі, які там, ну скажімо так, фундаментально я стою на захисті України і проти федералізації. Такі речі були, які привели до обговорення, тому до Криму детально ми не дійшли. Після переговорів російські журналісти приїхали в Україну. От як вони кричали, що їх туди не пускають. Я имею в виду, ну, конечно, приезжайте к нам. А у вас есть проблемы при переходе границы? І от журналістка каналу Міноборони Росії «Звізда» знімає прикордонний пункт у Борисполі, що взагалі-то заборонено правилами. А зараз на таможні мені сказали «добро пожаловать в Україну». Ну от ми в центрі Києва, я на Майдані. Українським журналістам президент Зеленський пообіцяв говорити про Крим під час нової зустрічі Нормандської четвірки. Вона запланована за 4 місяці у Берліні. Олександр Шевченко для «Крим Реалії».